Ляція відбувається нині в ефірі Києва Фем на хвилях 98 і так само в ефірі телеканалу Київ. Вітаємо абсолютно усіх, хто долучається. Вітаємо хто. Вже долучився, і хто з нами з самого раночку? Десята тридцять у Києві програма Київ Голос традиційно озвучує номер нашого вайбера. На який ви можете надсилати свої повідомлення, коментувати, все почути або ставити питання до наших гостей. Сьогодні до речі, у нас в гостях Валерій Клучок, це політичний експерт. Вітаю вас. На взаєм та друзі і перед тим як ми з Валерієм почнемо розмовляти, наголошу на тому, що будемо говорити зокрема про обмеження карантинні, так званий локдаун, який у нас запроваджується з 1 листопада. Да, тобто вже з понеділка, що саме буде відбуватися, як це сприймають кияни, як це сприймають українці. Ну і взагалі, як ми тепер будемо жити в умовах посиленого карантину? Так само, якщо встигнемо, одразу кажу, але можете писати свої повідомлення, свої питання. Хотілося б обговорити закон про столицю. Якщо ви стежили за нашими ефірами протягом цього тижня, ми збирали абсолютно різні думки. У нас були і прихильники закону про столицю, і навпаки, ті, хто проти нього. От з Валерієм будемо підбивати підсумки. Щодо почутого всього, отже, давайте розпочинати. Значить, до першої теми дуже важливі меседжі, які вчора озвучив Віталій Кличко Маркиєва. З 1 листопада Київ переходить до червоної зони. Зокрема, це стосуватиметься обмежень дуже великих. Ви не зможете потрапити до громадського транспорту до ну, до торгівельного центру про супермаркети не йдеться до торгівельного центру, до кінотеатру. Якщо не будете мати при собі додаток Дія з сертифікатом вакцинації, ну або роздруковану у сімейного лі. Ікаря, папірець сертифікату вакцинації. Якщо ви не вакциновані, вам нікуди зась, зась вам можна буде, якщо при вас буде ПЛР-тест, якому не більше 72 годин від здачі тесту. Ну або три доби, умовно кажучи, пане Валерію. Безпосередньо зрозуміло, що Київ зараз він змушений переходити до червоної зони, як і інші українські міста. Втім, дуже багато економістів говорили про те, що це буде катастрофічно для української економіки. Ми бачили. Як минулого року, це ми відчули на собі. Люди у деяких просто не було не стало роботи. Це йдеться про середній бізнес, малий бізнес, де більшого йдеться. Так. Що ми зараз чи можемо ми зараз спрогнозувати? Що у нас буде коїтись, розуміючи і бачачи, як то було минулого року? Ну, справа в тому, що я хотів би всіх заспокоїти. Ситуація, хоча по захворюваності, вона критичніша, але що стосується обмежень, вони не такі, як минулого року, і червона зона це не буде означати локдаун. В будь-якому випадку підприємства як працювали, так і працюватимуть. Всі зможуть відвідувати свої офіси, працювати офлайн, якщо мають відповідну звичайно, вакцинацію. Так, є така умова. Багатьом вона неприйнятна. Я не те, що розділяю, я констатую наявність антиваксів. І така вже боротьба, точніше, протистояння думок в чому в цьому контексті вона присутня, нікуди не подінеться. Але ну я думаю, що і переконаний в тому, що влада робить правильно в цьому сенсі, те, що вона в такий спосіб намагається більшу частину людей вакцинувати. Але тут є інша сторона медалі саме в частині того, що ви говорите про економіку. Дійсно, добре, що сьогодні ухвалено рішення не вводити жорсткий, жорстокий, навіть я сказав би, локдаун, як минуло року, коли фактично доходи більшості і державних підприємств, які е, працювали в той період, і приватного бізнесу вони не те, що там зменшились, вони рухнули в цьому році. Ми будемо констатувати зменшення. Я ну хотів би, щоб ми розрізнили цю річ, тому що в основному постраждають перевізники, сфера обслуговування, побутова сфера, там прогнозується десь падіння клієнтського попиту десь відсотків на 40-35 в залежності від сфери. Але враховуючи, якщо буде вакцинація і далі продовжуватися активніше, то я думаю, там великих проблем дійсно в принципі не може бути. Відтак це є плюс. Але чому це відбувається, друзі? Справа в тому, що це відбувається не тому, що влада така розумна і вона вирішила не закривати країну на локдаун, бо буде катастрофа. Вона це закриває через вона це не робить, не не робить, не закриває країну, тому що у нас фактично є провали всюди. Якщо перераховувати сьогодні діяльність кабінету міністрів, який чолія пан Шмигаль, то ми відзначаємо, що в енергетичній сфері повний провал, а це перша дуже серйозна проблема. Є провал в провал в медичній галузі. Зокрема, треба констатувати, що у нас закривалися ковідні відділення в літній період, тому що не вистачало грошей в бюджеті, хоча нам рапортували, що йде повне виконання. У Нас є провали, що стосуються роботи кабінету міністрів на зовнішній арені в частині задолучення інвестицій, і в нас провали фактично по всіх інших моментах, і це означає, що на сьогоднішній день все таки треба думати президенту про те, як наступного пленарного тижня не просто змінювати там п'ять міністрів, про що говориться, а як змінювати прем'єр-міністра, тому що він має в даній історії оперативно реагувати на всі. Виклики, які стоять, на жаль, я цього констатувати не можу, хоча б як історію із киснем. Вона постійно накручується, вона постійно стоїть сьогодні на гарячих точках, на червоних позиціях інформаційних стрічок. І чомусь про це звітує лише міністр охорони здоров'я. Друзі, при всій моїй повазі чи не повазі до міністра, як попереднього, так і нинішнього, який робить те, що йому дають за можливе робити. Цим питанням має опікуватися глава уряду. Чому? Тому що в його компетенції економічна складова, в його компетенції Промисловість, яка буде за це відповідати в його компетенції, органи з надзвичайних ситуацій, і так далі. Він всім може дати вказівку до чіткого виконання швидких дій. Чому до цього часу не зібралася РНБО? Невідповідне рішення не ухвалило там про або швидке реагування або зміну керівництва уряду. В мене, чесно кажучи, загадка. Але в мене є певне пояснення. Так мені видається знову ж таки, що президента не інформують. З кабінету міністрів про реальний стан речей. Якщо нині зараз мене слухають в офісі, нехай врахують цю позицію, тому що, хоча б остання історія, яку потрапив президент країни, який не знає, скільки в Україні запас газу, один день він говорить, що в нас да, газу достатньо, а через три дні говорить, що його недостатньо. Це вказує на те, що його дійсно там дурять. Я перепрошую, говорю абсолютно прямо. За таке слово, можливо, і не подобається посадовцям, але так воно виглядає. В країні, яка опинилася в доволі критичній ситуації по всіх цих пунктах, яких я говорю, такої державної політики в органах виконавчої влади бути не може. І на остання ремарка, яка фактично да ну, повністю підтверджує мої слова, це катастрофа, яка сталася у Харкові. Друзі, випадки. Смертей на дорогах і буквально вчора знову там випадок, знову інфініті, знову збиває жінку на цьому самому перехресті. Говорить про те, що уряд, глава уряду, не контролює роботу навіть своїх відомств. Так, ми можемо говорити про незалежність правоохоронної системи, але це все компетенції уряду. Він повинен реагувати чітко через внесення відповідних змін до закону і покарання винних відповідно до е, чинного законодавства. Якщо керівник відомства не справляється з посадовими обов'язками, ти бачиш серйозні провали, негайно ухвалюють. Рішення про його зміну. Якщо ти не реагуєш, значить ти сам не розумієш, що відбувається. До речі, тут дуже Добачки. велике питання і до пана Монастирського, тому що він новий міністр внутрішніх справ звичайно, України, йому звичайно. підзвітна національна поліція України. І зараз якраз от дуже важливо. От ми буквально там півгодини тому говорили з юристом, і там навіть юрист констатує, що це от річний водій. Він на відео записував і розповідав, як за 200 доларів можна так. купити поліцейського. Ну це неприпустимо, Олега, і на це але... треба реагувати. Д -д -д я я все ж таки з вами дещо не погодився. Реагувати має хто? Ми констатуємо правильно. Хто має на це відреагувати? Якщо про це не говорить президент, так бо він ну нібито да, ні uh -huh. призначення монастирського. Нехай про це говорить глава уряду. Ну, а як, як там, мінімум сам монастирський? Ну, монастирський так. не будеш визнавати да. свої помилки, але ну, за визначенням людська сутність така, що він буде да, заперечувати. Голова... Тут, тут відповідальність на голові. Одно... Однозначно, міського. ти ініціюй цю проблему, хоча б озвуч її, але я ну, відверто будь-яка прес-конференція чи брифінг Шмигаля починається зі слів за дорученням президента, з ініціативи президента. Вибач, якщо ти посилаєшся на його доручення ініціативи і всі ці доручення ініціативи валяться, то у нас хто винний? Не прем'єр-міністр? Перепрошую, якщо такі паси відбуваються на офіс на банкову, то нехай банкова відповідним чином реагує, бо так не може бути. Я не випадково згадував наступний тиждень, коли будуть кадрові питання вирішуватися. Не тим кадровим питанням сьогодні займаються на банкові. І якщо ми вже зачепнули трошки кабінет міністрів, то хочу поєднати питання з киснем. У нас нещодавно через техпроблеми проблеми закрилося одне підприємство, яке виробляло кисень для медзакладів. Чи можна, але натомість Віктор Ляшко в одному з інтерв'ю, нещодавно, яке він давав, він розповів про те, що кисню вистачає, і з цим проблем так. немає. І я тут хочу поєднати питання з енергетичним питанням. Чому тому що з одного боку, наче з літа, продумували наповнення кисню, там закуповували, виробляли і так далі. Але тут бац і підприємство закрилося. Енергетичне питання теж саме Росія оголосила, що з 1 листопада вуг вугілля більше не продає і, Ну таке собі аля санкції впроваджують. Чи готова Україна, чи готова влада до таких різких, можливо, неочікуваних дій? Продовжує просто вже якщо ми є можливість розшифрувати по саме енергетичній кризі і пояснюю, що відбувається. Фактично, кабінет міністрів здійснює пряме управління сьогодні НАК Нафтогазу. Вони в тандемі із ним мали б попередити будь-які загрози, які виникають в енергетичному секторі. Для розуміння ситуації пояснюю ще раз вашим глядачам. Тому що я будь-яку можливість таку використовую на сьогоднішній день підземних сховищах. У нас недостатньо газу для того, щоб пройти опалювальний сезон. Із 18,5 з мільярдів кубів, 4,5 мільярди кубів технічного газу, і половина з того, що залишається, це приблизно 7, Це газ, який не належить укргазвидобуванню. Тобто він є недержавним. Кабмін не може ним розпоряджатися без згоди власників цього газу. Тобто на сьогоднішній день. У Нафтогазі, який керується кабінетом міністром, ще раз наголошую: немає запасу енергетичного балансу відсутній для того, щоб пройти цю зиму. Це кричуща ситуація. Тому, коли ви говорите про кисень, про літо, ну вибачте, прем'єр-міністр, треба було б говорити наступну річ: що друзі, у нас немає в бюджеті грошей. Визнавати провал своєї роботи в частині достатньої на повності бюджету і покриття дефіциту, тому що дефіцит 246 мільярдів, який фактично не буде покритий до кінця року в повному бзі. У нас недостатньо грошей для того, щоб нам пройти з історією із опалюваним сезоном взимку цього року. Плюс у нас може бути проблема, а вони про це знали. Прем'єр-міністр доповідали і знову хвилину коронавірусу. Бо ще навесні цього року і влітку дуже активно почали закривати ковідні відділення. Друзі, ліжкомісця скорочували на сьогоднішній день. Хоча і рапортує Ляшко, що мовляв, нібито ще не на 100% наповнено, але не випадково вчора Кличко звернувся до уряду із проханням ввести червону зону і в Києві, тому що Київ, ну скажімо відверто, не найменш забезпечене місто в частині і фінансів, і і так далі, але і населення велике. Втім, також система медична не справляється. Чому це питання не ставило? я думаю, лише за то через те, що у владі перебувають некомпетентні люди. Вони не розуміють, що відбувається. Вони і тому, от дійсно, треба підійти до питання формування кадрової політики зовсім трішки з іншого боку. Я буквально по дорозі до вас слухав один із ефірів. мій колега говорив і просто можу підтвердити його слова, угу. що питання професійності, професіоналізму, досвіду роботи в органах виконавчої влади має бути сьогодні в пріоритеті під час формування нового складу кабміну і призначення керівників, очільників, відомств міністерств і так далі. Тому коли ви запитуєте, чому тому, що не розуміли, У мене іншої відповіді немає. Я звісно можу кивати на те, що сьогодні чимало грошей перенаправляється на ті видатки, які б не, не треба було пробити, наприклад, що стосується великого будівництва. Але проект дуже добрий. Єдине, що треба було премєр міністру говорити, що в тих обсягах, які ми запланували на цю програму, ми не можемо їх виконувати. Але чому він не говорить? Пояснення абсолютно очевидне, бо втра... боїться втратити посаду, все але в такий спосіб, ти зараз обманюєш фактично дуриш президента, який там собі знаєте поставив за мету завершити цей проект і продовжувати його. Але разом із тим ти ставиш під загрозу цілу країну. Такі наслідки будуть фатальними для нас. Я дуже маю великі сумнів, що ми легко чи успішно зможемо пройти цей опалювальний сезон. Навіть навпаки, Я передбачаю, що ми матимемо і відключення електроенергії, і навіть не виключаю того, що у нас буде проведено несанкціонований відбір газу. Я маю на увазі приватних підприємців, тих, хто сьогодні займається видобуванням газу в Україні. А це і резиденти, і нерезиденти. Ми отримаємо судові позови з Європою. Судові позови через це, і матимемо ну дуже печальний вигляд на міжнародній арені в цьому сенсі. От бачите, взаємопов'язані тема і коронавірусу, і опалення, банальне опалення звичайно, і, і так далі. Дуже взаємопов'язані. Дивіться, я правильно розумію, що зараз, по факту, всі ну от я дивлюсь новину за 3 вересня, це більше місяця тому. Нафтогаз відзвітував, що 60% заповнення газосховищ, але. Я правильно розумію, що газосховище наповнюється з Російської Федерації, чи, так. Чи... і я правильно розумію, що ну, мені не хочеться це визнавати там говорити, але, але, але по факту ми на голці у Росії. Тобто Росія може Європа маніпулювати також. і Європа також. Да. Як це питання можна вирішити? Тому що дуже багато років, я пам'ятаю, ще до навіть президентства Порошенка, я пам'ятаю, що говорилося про власне газове ну, ви. Боже, видобуток. не так, ск... Да, дякую вам дуже, Валерію. Ем, про власний е, видобуток газу. Чи можливо це в нинішніх реаліях? І чи є взагалі в Україні газ? Можливо, абсолютно а це чому ж що... ну реально? Я пам'ятаю це дуже давно. ще. я це осіб... коли приміром здається Юлія Володимирівна була? Я це розцінюю як свідома диверсія проти країни, реальна, яка підриває національну безпеку. Тому що ми з 2014 року, підписавши угоду про асоціацію, зголосилися доєднатися до третього енергетичного пакету, який Європа ввела ще в 2009 році. Третій енергетичний пакет передбачає виключно ринкове формування цін на всі енергоносії: електроенергія, вугілля, газ, скраплений газ. Але знаєте, Європа перепрошую дурна та хитра. Тому що, попри те, що є ринкове ціноутворення, тобто спотові ринки, але у фактично у всіх країн Євросоюзу є підписані прямі контракти з Газпромом. Це означає, що біржа біржою, ринок ринком, але ми домовилися окремо постачати певний об'єм газу для того, щоб працювала і промисловість, і будинки опалювалися, і так далі. До цього процесу доєднали Молдову, Грузію, Україну, країни Балкан, в яких на сьогоднішній день так само, як і Європі, енергетична криза, але для розуміння ситуації. Нам для того, щоб докупити газу, якого не вистачає. Ну давайте ми зараз зафіксуємо, що газ не видобуває. Це відповідальність Нафтогазу кабінету міністрів, і за це треба, я вважаю, керівників Нафтогазу притягати до кримінальної навіть відповідальності за неналежне виконання посадових обов'язків. Але констатуючи ситуацію нині е, не з незрозумілих мотивів не розвивали видобуток газу, хоча я допускаю, що це робилося свідомо, аби газ купували в Європі, і таким чином Європу там снабжали б газом, але є друга сторона медалі. Для того щоб пройти зиму в Європі, на даний момент їм не вистачає 70 мільярдів кубів на всю Європу. 70 мільярдів кубів газу. Нам, щоб пройти цю зиму, не вистачає приблизно 6-7 мільярдів кубів газу, тобто в 10 разів менше. Для того щоб закупити на ринку за цінами, наприклад, вчорашніми близько 1000 доларів за 1000 кубів газу в Європі, їм треба 70 мільярдів доларів. А в Україні 7 мільярдів доларів. в у мовах, коли Європейський Союз має ВВП в об'ємі 18 трильйонів доларів, то для них 70 мільярдів це, вибачте, зовсім невелика сума. Вони зможуть це легко зробити. Це просто докупити газ, бо у них фактично відсотків на 80 90 газу є вже. Вони можуть прийти з зима, але звісно, їм треба було врегулювати саме енергетичну складову при ціну, при виробництві тих чи інших товарів послуг, які відбуваються на території Європи. А от Молдова, Україна з дуже бідною економікою такі гроші просто знайти не можуть. Я не випадково говорю про ненаповнення наповнення бюджету. Навожу конкретний приклад. Ми отримали у 23 серпня безповоротний допомоги міжнародного валютного фонду у розмірі 2,4 мільярди доларів. 1,4 мільярди доларів з цих грошей ми використали на покриття дефіциту бюджету. І тепер ці гроші ми повинні повертати, бо така умова була цього подарунку. Ми могли б їх тримати на золотовалютних резервах, якби їх не переводили в валюту, бо вони були в спеціальних запозиченнях. Ми їх перевели просто про, напросто в гривню. З нині ми радіємо, що отримаємо 600 мільйонів євро з Європи. У нас реально кричуща катастрофічна ситуація в економіці. І в такий спосіб ми ще більше вбиваємо економіку. Європа свідомо чи не свідомо. Я зараз не беруся говорити, але в касатою факт допомогла нам вбити цю економіку і дійсно поставила в залежність пряму від Росії, але тільки в нас немає прямого контракту за Спрому, бо в нас це політичне питання. Молдова має прямий контракт за Спромом. Це та Молдова, якою не непризнана Придністровська республіка, це та Молдова, у якої в структурі власності Молдова Газ 50% відсотків Газпрому. Вибачте, власності і Придністров'я понад 30%. Тому я перепрошую, ми зараз про національну безпеку говоримо енергетично. Так чи ми просто займаємося пустими гаслами, які підігріває нам європейський союз? Тому що європейський союз ще раз наголошую в умовах, коли він лише минулому році на пандемічні заходи і мінімізації наслідків вік спрямував близько 7-10 трильйонів. Друзі, трильйонів доларів сьогодні. В них така кількість грошової маси, що вони скуповують сировину в Україні і в інших країнах світу за будь-які гроші. А потім ми будемо викуповувати в них назад. Я от читаю щойно новину, що ми продали 90% зернового запасу за кордон, які, з якого можна випікати хліб. У нас хліба не буде чим випікати на наступний рік. Хто це регулює? І чому це питання не контролюється? Парадоксальні речі відбуваються. Ну до речі, я пам'ятаю дуже давно. До речі, от ми з вами ще є на старій студії Києва коли ви приходили в гості, ще дуже давно говорили про те, що. Україна вона розвивається як сировинна країна. Натомість треба бути продуктовою країною, щоб на цьому заробляти максимально навіть про ті самі карпатські ліси йде. Якщо ми говоримо про асоціацію, ліси це також дуже показовий факт, mm -hmm. тому що вздовж кордону у Європі побудували підприємства, де переробляють наш ліс, і там вже продають як готову продукцію. Якщо говорити прогоду про, про асоціацію, я є сам прихильником євроінтеграції України, але прагматичної... І на однакових умовах, членам європейського союзу, хоча ми ще ними і не є. Але це дуже важливо. Угода це наміри, це не обов'язковість до виконання. Ми беремо як засліпе і виконуємо те, що все там прописано. Ми проводили наш інститут у Гроуфорд, де я працюю. Проводили дослідження два тижні тому в частині збільшення акцизних податків на тютюнові вироби, які як правило призводять до того, що цигарки починають ще більше продавати в підземних переходах, ще більше займаються контрабандою. І під час дослідження цієї теми колеги мої звернулися до висновків експертів, наголошую Європейської комісії, які сказали. Що директиви, які були прописані в про просоціації, і ще в 2009 році для всіх країн з нескідною економікою і для самого європейського союзу, вони застаріли, вони не можуть використовуватися, тому що збільшення податкового навантаження тягне за собою зменшення покупельної спроможності населення і в Європі також. А ми сліпо копіюємо те, що нам прописали, і починаємо конець. Це, це саме стосується третього енергетичного пакету, який фактично сьогодні знищив українську економіку. І я маю великі сумнів, що ми успішно пройдемо, як я говорив, цей опалювальний сезон, тому що достатньої кількості на риносів немає. Роб... федерація роботодавців України буквально минулого тижня провела опитування підприємців, і 92% з них сказали наступну річ: якщо ми будемо купувати цін газ по ціні, яка сьогодні торгується в Європі, ми просто закриємося. Останнє питання вам поставлю від нашого слухача. Павло нам пише в новостях Говорять, що Україна може продавати свій газ, але ми самі покупаємо його. І кидає скрін, де процитовано, що Україна готова продавати Молдові 700 мільйонів кубометрів газу. Як це пояснювати, враховуючи на те, що згідно інформації нафтогазу, у нас все ж таки не достатньо ну, до... є газ, але. Чи вистачить його до кінця опалювального сезону? Поки що питання це виключно політична гра. Друзі, І вас хочу запевнити, що Україна не продаватиме газ, бо його немає. Хочу тут заспокоїти. Буквально вчора було продано півмільйона кубів газу 500 тисяч. Про 700 мільйонів, про які ви мовите, вони були спростовані. Але парадокс заключається в тому, що дійсно представники влади нам відверто знову брешуть, коли говорили про те, що вони з самого початку хотіли продати 15 мільйонів кубів газу. Для розуміння ситуації: 15 мільйонів кубів газу, як вони говорять, це дуже мовляв мало, бо в нас в запасі 18 мільярдів. Це там взагалі там 0,0 яких сотих всіх запасів, але не додали одне слово: 15 мільйонів кубів щодня. Щодня. А цього газу дійсно у нас я немає. Я навіть не можу уявити, як це в об'ємі, чесно кажучи. Це так, дуже багато це багато, але це той об'єм газу, який потребує Молдова, тому що вона споживає 3 мільярди кубів щороку. Якщо брати в середньому це добове споживання близько 8 мільйонів, В опальному сезон, звісно, більше. Тому просто треба вивчати цю статистику. Тому я хочу вас запевнити, щоб ми не хвилювалися. Це виключно політична геополітична гра продавати Молдові немає що. А продавати російський газ, якого в нас немає, то звісно, ну це просто маразм. Але що, про що саме свідчить ця історія? Це свідчить історія про те, що е, критична ситуація з енергоносіями, в тому числі з Молдовою, про що я говорив щойно, трохи раніше дві хвилини тому. Це означає, що дійсно ми стоїмо перед викликом про те, що ми стали абсолютно залежні від рішень Європейського Союзу, бо Молдова виявляється, Пройде цей опалювальний сезон, бо її Європейський Союз виділяє кошти. Але в повідомлень я поки що перепрошую, звичайно, не уточнив. Я маю велике сумніви, що вона їм їх подарує. Швидше за все це буде черговий кредит для придбання газу на європейських спотових ринках, бо вони саме змусили Молдову відмовитись від формування цін контрактних з Газпромом на умовах, які в них були, а перейти на умови біржові, спотові. І тому я не виключаю, що там вони взяли в кредит мільйон мільярд два доларів чи євро і будуть знову їх віддавати але вже з відсотками. Дякую дуже пане Вам Валерію. Валерію. Ми не встигли проговорити закон про столицю, але чесно кажучи. Закон про столицю все одно відтерміновується. Наскільки я розумію, голосування. А тема опалення, тема газу енергетики України дуже дуже важлива. Дякую вам. Вам дякую що розтлумачили Валерій Клучок, політичний експерт, був гостем цієї студії і цієї години. Нагадаю, що повтор цього ефіру дивіться на Ютуб каналі Київ ФМ» і обов'язково пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Туди пишіть свої коментарі, повідомлення. Окремо дякую дуже багатьом нашим слухачам, пане Павле. З вами тут. Взагалі, дискусія пішла дуже серйозно, тому продовжуйте нам писати і будемо ось так от комунікувати в прямому ефірі і обговорювати важливі питання для України і для міста Києва. Дякую всім і всім класного дня, класної п'ятниці.